музею Івана Франка. Зараз ми з вами відкриваємо виставку, яка має назву «Молодь Франкові». Ми стараємось кожного разу переосмислювати Франка. Ми стараємось його відкривати з нових сторін. Франко дійсно це є величезна гора, яку дуже важко осягнути. Яку, напевно, не розуміли сучасники, бо були занадто близько. Бо щоб побачити красу гори, треба трошки відійти далі. І ми чим далі маємо цей час, який прийшов від смерті Франка, яка відбулася 100 років тому. Тогоріч, ви знаєте, є якраз такі пам'ятні дати. 160 років з його народження. І ми починаємо краще оцінювати красу Франка. На жаль, за цей період ми мали досвід радянської інтерпретації Франка, і він над нами ще досі висить. На жаль, ці кліше, які були в радянському періоді, такий каменяр, вічний революціонер і більш нічого, от він так залишається. Ці роботи, які ви зараз оглянете, їх створювали молоді люди. Це є студенти Київського державного інституту прикладного та декоративного мистецтва та дизайну імені Михайла Бойчука. Третій курс – це молоді люди, які народилися в незалежній Україні, і все своє свідоме життя прожили в ній і формувалися незалежно. Свіжий погляд на Франка. Вони не мають тих кліше, які, на жаль, багато хто старшого покоління має. Вони по-новому відчитують Франка. Так як по-новому ми чули сьогодні виконання пісень Франка, зараз ми будемо мати можливість побачити і візуально по-іншому Франка, по-новому. Також хочу надати слово нашому художникові, нашому музею Олександру Дворському, який робив цю виставку, розставляв її. Він більше нам ще розкаже про виставку. Добре, дякую. Вітаю вас, шановні гості, шановні колеги, з черговим святом, яке відбувається в рамках Дні пам'яті Івана Франка, оцей рік Франка. Ми відкриваємо, нам люб'язно дали з Києва, значить, роботи, курсові роботи студентів кафедри дизайну і графічного дизайну. Це є 18 молодих людей, які на протязі 3 місяців виконували це завдання. І вони не були заангажовані ніякими рамками. Кожен мав свою уяву про Франка. І вони використали всі можливі засоби, щоб втілити цей образ в плакаті. Плакат взагалі це така, такий вид мистецтва, який вимагає лаконізму, якоїсь дієвості, одномоментності.
тому що сьогодні плакат актуальний, а завтра вже не актуально. Це вже не перша виставка плакатів Івана Франка в межах музею, але молодих людей ми представляємо вперше. І буде цікаво подивитись, як вони, з яким підходом вони втілюють цей образ. Було, значить, в основному вони використовують іконографічний фотоматеріал, бо іншого, на жаль, нема. Є, правда, твори Труше, твори художників, які бачили його, але, як видно по тих плакатах, в основному фотографії. Але цікавий підхід кожного студента до тої роботи. Вони використовують реалістичну манеру, сучасні технології, оп-арт, бачите, живопис, графічний дизайн, навіть елементи народного мистецтва, елементи наївного мистецтва. Але поза те, вони справились з завданням. Франко вийшов такою масштабною фігурою, моноліт, як сказав наш пан Михайло. І він запам'ятовується надовго, і головне, що він дуже діє, сприймається. Бачите, всі образи Франка дуже великі. Вони не влізають в рамки, як Франко колись не влізав в рамки суспільного життя, так і деякі студенти робили образ Франка дуже великим. Ну і наразі хочу, щоб ви подивилися, самі зробили свої враження. А далі вже буде у вас екскурсія меморіал, після того трошки відпочинете, і вже далі ознайомитись з умовами життя, з тим інтер'єром, з кімнатами, тобто створюючи атмосферу, де працював Франко останні свої роки.